Honda Prologue, яка вийшла на ринок на початку минулого року, вже у своєму другому модельному році отримала важливі оновлення. Версія 2025 року отримала покращені характеристики, включаючи підвищену продуктивність та збільшений запас ходу. Тепер електричний кросовер здатний долати до 496 км на одному заряді, що робить його ще більш конкурентоспроможним у сегменті електромобілів. Ці зміни роблять Prologue більш привабливим вибором для тих, хто шукає сучасний, надійний та універсальний електрокросовер. Honda Prologue 2025 став ще витривалішим та ефективнішим, отримавши оновлений запас ходу без збільшення ємності акумулятора, ємність якого, як і раніше, становить 85 кВт-годин для всіх версій. Тепер передньопривідна версія може проїхати до 496 км за північноамериканським циклом EPA, що на 19 км більше, ніж попередник. Покращення торкнулися і двомоторних повнопривідних модифікацій. Початкова і середня комплектації тепер забезпечують 473 км пробігу, що на 21 км більше, ніж раніше. Топова версія Elite отримала приріст в 16 км і тепер здатна подолати до 455 км без підзарядки. Хоча швидкість заряджання залишилася на колишньому рівні, електрокросовер підтримує швидкісну зарядку постійним струмом з максимальною потужністю 155 кВт, яка здатна зарядити акумулятор із 20 до 80% за 35 хвилин. Однак ця цифра невтішна, враховуючи, що конкуренти, як то ID.4, заряджається при 170 кВт, а Ioniq 5 використовує 220 кВт зарядку. Власники також можуть зарядити батарею з домашньою станцією, яка забезпечує 11,5 кВт, що дає Prologue можливість поповнити заряд з 0 до 100% менше, ніж за 8 годин. Разом із збільшеним пробігом Honda підняла й рівень продуктивності. Передньопривідний Prologue тепер оснащений електромотором на 220 кінських сил та крутним моментом 329 Нм, що на 8 сил та на 9 Нм більше, ніж раніше. Повнопривідні модифікації тепер розвивають 300 коней та 481 Нм крутного, отримавши додаткові 12 сил та 34 Нм. А розганяється повнопривідна версія до 100 км на годину за 6 секунд. Показники продуктивності Prologue тепер повністю відповідають Chevrolet Blazer EV, з яким він ділить платформу. З поліпшенням технічних характеристик будь-які зміни в дизайні не відбулися. Зовнішній вигляд виглядає гладким і відполірованим. Вузькі фари, глянцева чорна панель радіатора та тонкі повітряні завіси на кутах бампера є сучасними та витонченими, а широка колісна база веде до акуратно оздобленої задньої частини, яка має новий напис Honda на багажнику замість логотипу. 19-дюймові колеса для початкової та середньої комплектацій та 21-дюймові колеса для топової були оптимізовані для зменшення турбулентності. Honda Prologue за своїми габаритами перевищує новий Honda Passport та має ще більш просторий силует завдяки подовженій колісній базі, яка становить 3074 мм, що на 183 мм більше, ніж у Passport, та забезпечує більше місця для пасажирів і покращену стійкість на дорозі. Незважаючи на те, що новий Honda Passport також зріс у розмірах, він все ж таки поступається Prologue. Електричний кросовер довший на 36 мм і ширший на 127 мм. Загальні габарити Honda Prologue такі: довжина 4877 мм, ширина 1981, висота 1626 або 1651 мм залежно від комплектації. Завдяки таким розмірам Prologue пропонує не лише стильний і динамічний зовнішній вигляд, а й просторий салон. Дорожній просвіт автомобіля складає 178 або 203 мм залежно від обраної версії. Споряджена маса варіюється від 2237 до 2292 кг. Максимальна вага буксируємого причіпа – 680 кг.
Автомобіль оснащений багатоважелевою підвіскою як спереду, так і ззаду. Електромобіль оснащений адаптивною системою рекуперативного гальмування, яка дозволяє регулювати ступінь уповільнення відпускання педалі акселератора. Водій може вибрати кілька рівнів рекуперації, адаптуючи динаміку гальмування під свій стиль водіння та дорожні умови. Крім того, передбачено режим руху з однією педаллю – One Pedal Driving, який значно полегшує управління у міському трафіку, дозволяючи практично не використовувати традиційні гальма. Всередині деякі елементи інтер'єру запозичені у Honda Accord. Наприклад, у центрі передньої панелі Prologue знаходиться 11- і 3-дюймовий сенсорний екран інформаційно-розважальної системи Google Built-in. Також є бездротові Apple CarPlay і Android Auto, які дозволяють легко синхронізувати смартфон з автомобілем і використовувати всі його функції прямо через екран. Крім того, до оснащення входить вбудована навігаційна система, яка використовує Google Maps. 11-дюймовий цифровий дисплей панелі приладів також є стандартом, надаючи водієві всю необхідну інформацію високої якості. Проекційний дисплей доступний тільки в топовій комплектації Elite. Хоча селектор передач, ручки дверей, перемикачі, вся панель управління клімат-контролем, а також відсік для бездротової зарядки – всі ці елементи були запозичені безпосередньо від General Motors. Стереосистема Bose із 12 динаміками та твітерами у передніх стійках автомобіля є стандартною для моделей Touring та Elite, у базової комплектації 6 динаміків. Honda також пропонує багато місця для зберігання речей з відкритим відділенням під центральною консоллю, масивними підстаканниками для пляшок за перемикачем передач і чималим відсіком між передніми пасажирами, де можна розмістити планшети та невеликі сумки. Електрокросовер Honda Prologue пропонує просторий салон з відстанню для ніг пасажирів на задньому ряду до 990 мм. Передні сидіння оснащені електрорегулюванням та функцією підігріву, а в топовій комплектації вони обтягнуті шкірою та отримують функцію вентиляції для додаткового комфорту. З піднятими задніми сидіннями Prologue забезпечує 713 літрів вантажного простору, а при складанні спинок сидінь у пропорції 60/40 об'єм багажника зростає до 1633 літрів. Всі комплектації електромобіля оснащені набором функцій допомоги водієві Honda Sensing. Цей пакет включає базові системи, такі як автоматичне екстрене гальмування і попередження про виїзд зі смуги руху, а також більш продвинуті технології, такі як допомога в утриманні смуги руху, адаптивний круїз-контроль і розпізнавання дорожніх знаків. Рекомендована ціна Honda Prologue 2025 модельного року в Північній Америці починається від $47 400 і досягає майже $58 тисяч, залежно від обраної комплектації та опцій. Хоча з цього року в Америці на автомобіль поширюється федеральна знижка на електрокари, тому ціна у дилерів знижується до $41 тисячі за початкову комплектацію. Як і в інших моделей Honda, доступні 3 версії – EX, Touring та Elite. При цьому вже базова версія Prologue пропонує багате оснащення, включаючи підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль і бездротову зарядку смартфона, широкий набір функцій безпеки та LED-фари з автоматичним дальнім світлом. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!